повісив собаку на паркані. У Коломийській громаді чоловік розправився із домашньою твариною. Жахливі фото опублікувала у Фейсбуці сусідка чоловіка. Обуренню користувачів не було меж. За фактом жорстокого поводження із твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. Я цю ніч не спав. Галина Романенчук – мешканка села Воскресінці Коломийської громади. Саме вона виклала в інтернет фото, які сколихнули мережу. Дочка старша кричить: «Мама, мама, дивися, що сусід робить». Я кажу: «Що робить?» І тут збігалися, вона на другому поверсі, ми у вікно, а він пса тримає на шнурку. Ну і почали кричати. Рятувати собаку, продовжує жінка, було вже пізно. Ми дивимося, пес вже мертвий. А я махом тоді кажу дочці, нехай знімає, фіксує це, щоб був доказ, аби десь потім доказати. Фотодокази у Фейсбуці зібрали тисячі коментарів. Користувачів обурили не лише дії кривдника, а й авторки фото. Мовляв, чому не рятувала тварину, а фотографувала? Той, хто робив фото, міг допомогти, чому нічого не зробив. Але як так, що фотограф не спас собачку? Так, по-перше, пес вже був мертвий. А по-друге, то я дитину заспокоювала. Просто так я зробила, що такий інцидент стався. І не хочу більше, бо там ще є пси. Я боюся, вже не знаю, як буде далі. Окрім публікації у Фейсбуці, пані Галина одразу повідомила про випадок старосту Воскресінців. Любомир Білейчук звернувся до правоохоронців. Я зразу телефонував нашому поліцейському офіцеру громади. Сім'я є неблагополучна. Неодноразово я і офіцер громади проводили бесіди стосовно їхнього способу життя. Ну і бачимо, що сталася така неприємна подія. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Пес де? Закупав. Де? А де там? Чоловік пояснив, розправився із собакою, бо скаржились люди. Люди живіють, ну що є? За фактом жорстокого поводження із твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. Правопорушником виявився 61-річний місцевий мешканець. Труп собаки направлено на проведення експертизи. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. А от пані Галина і досі не може отямитись від побаченого. У стресі також і її діти. Найстрашніше, каже жінка, що розправу бачила її наймолодша, 6-річна донечка. Не робиться білий день, і тим більше дитина маленька це має бачити через вікно, і що тепер і має вночі плакати. Тепер чоловікові доведеться відповідати за свій вчинок, кажуть у поліції. Відповідно до санкції статті, за такий злочин передбачено обмеження волі на термін від 1 до 3 років або ж позбавлення волі на строк від 2 до 3 років із конфіскацією тварини. Правоохоронці наголошують, якщо ви стали свідками знущання над тваринами, негайно звертайтесь у поліцію.